Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про розвиток шахів на Дніпропетровщині. В нашій студії виконавчий директор Федерації шахів Дніпропетровської області Дмитро Маркін. Дмитро Маркін – виконавчий директор Федерації шахів Дніпропетровської області. Закінчив Дніпропетровський національний університет. Міжнародний майстер із шахів з 2009 року. Призер міських і обласних змагань. Автор тритомника з історії шахів Дніпропетровської області. Улюблені страви – стейк, печиво і тістечка. Хобі – читання, подорожі. Дмитро, вітаю вас в нашій студії. Також вітаю. Дмитро, тож вперше, мабуть, в студії «Шах і мату» в нас майстер із шахів Дніпропетровщини. Дуже приємно бути першим. Дуже приємно мені також. Загалом, чи давно ви займаєте от саме посаду виконавчого директора Федерації шахів Дніпропетровської області? Посаду виконавчого директора я займаю декілька місяців після того, як Федерацію шахів Дніпропетровської області очолив Олексій Марков. Це підприємець, який зацікавлений у розвитку шахів у нашому регіоні. Він був до цього очільником міської шахової федерації, але наразі став і головою Федерації області. І ми працюємо у команді, п'ятеро чоловіків, бо там є також і дівчини. І ось ця команда покриває роботу як по городу, так і по області. Зрозуміло. Тобто вся Дніпропетровщина от саме в вашій федерації. Загалом, от може, ви налічуєте кількість учасників федерації? Чи багато членів федерації, так вірно кажу? Так, в нас є таке поняття, як член Федерації шахів Дніпра. І наразі ми вже зібрали під свої прапори майже 800 людей. І ми продовжуємо поширювати цю роботу, і оскільки ми вже покриваємо увесь регіон, то і кількість людей буде збільшуватись. Це дуже чудово. Що треба, щоб стати членом вашого клубу? Так, бо ви ж кожного не приймаєте, мабуть? Вікові обмеження, ще якісь обмеження? Ні, в нас дуже такі демократичні умови прийняття до членів федерації. Ми запрошуємо тих людей, хто може грати у шахи, хто цікавиться цим видом спорту, хто готовий приймати участь у якихось подіях, змаганнях. Зареєструватись на нашому сайті ChessDPUA. Це сайт міської та обласної шахової федерації. І таким чином ви набуваєте чинності як член міської та обласної шахової спілки. Тобто все дуже просто. Що треба вміти, щоб бути членом клубу? Так би мовити, хоча б якісь мінімальні навички, розуміння, пересування шахів? Або... Звісно. Ви якось повинні бути для того, щоб приймати участь у змаганнях, мати якісь уяви, якісь навички у шаховій грі. Але ми не відокремлюємо якось там людей, які тільки приходять до нас, тільки намагаються навчитися шахам.
І ми, звісно, їх також приймаємо до лав федерації. Такі люди можуть грати в нас в кваліфікаційних турнірах нижчого рангу, у якихось турнірах для аматорів шахів. Тобто, якщо ви навчились і ви щось вже вмієте, на самому нижчому рівні ви можете реєструватись як член федерації і приймати участь у турнірах. Зрозуміло. Якщо так подивитись на всіх членів клубу, то наймолодший який? Скільки років? Звісно, заняття шахами починається з самого молодшого віку, і можна зустріти дітей, які займаються шахами там з 4, з 5 років. Це нормально у наших умовах, це майже такий плюс, якщо дитина починає рано займатися, то вона може досягти більшого, бо в неї є віковий якийсь запас. В нас є діти, які займаються, але в такому віці вони ще не можуть приймати у багатьох змаганнях або у якихось крупних змаганнях участь. Тому, звісно, мабуть, з 7-8 років це вже повноцінні учасники змагань. Учасники. Тобто молодший шкільний вік – це вже може приймати участь у змаганнях і бути повноцінними членами клубу. Ну, ви знаєте, моя навіть донька, які 5 років, вона бачить мобільний додаток і кричить: «Давай, я пограю». Ну, тобто там є підказки, звісно, і вона теж там щось пересуває. Хоча, ну, в цьому віці, як на мене, то добре, коли надати дитині зацікавленість ось цю, а там далі вже будемо бачити. Так. Як. Дмитро, тож загалом хочеться з вами ще поговорити про те, що нещодавно восени на екрани вийшов серіал, міні-серіал «Ферзевий гамбіт» американського режисера і сценариста Скотта Френка. Загалом за перші 4 тижні його подивилось 62 мільйони глядачів. Це дуже багато, що зробило «Ферзевий гамбіт» найпопулярнішим міні-серіалом на Netflix. І саме з цим серіалом пов'язують те, що він викликав відновлення суспільного інтересу до гри. Перше питання до вас. Чи бачили ви цей серіал? Я бачив цей серіал. Серіал такий у дусі майже шахової белетристики. Але я дуже високо ціную те, що шахи привертають увагу з боку відомих режисерів, відомих письменників, діячів культури, науки. І це дуже гарний знак для самих шахів, бо вони завдяки цій увазі, вони виходять на більш масовий рівень. І шахами люди починають цікавитись після таких знакових подій. Тобто сам серіал, він якби то й має декілька шахових професій з професійної точки зору помилок, але для масового глядача це дуже цікаво. Дуже цікавий серіал, дуже цікавий сюжет, дуже цікава постановка подій у самому серіалі, гарний вигляд усіх сцен, які зняті там, гарна оранжировка. Тобто це, звісно, дуже і дуже велика подія, як для світового кіно, так і для самих шахів. Так, я нагадаю трошки глядачам щодо сюжету. Там головна героїня Бет Гармон виросла в дитячому будинку, і там вона саме навчилася в охоронця, чи його називають санітаром, грати в шахи.
Потім її талант розвивався, і вона виходить на міжнародний рівень. І загалом дуже цікаво, ну так би мовити, я дивилась кілька серій, і мене, в принципі, він так захопив майже повністю. Знов захотілося грати в шахи і покращувати свої навички. Тож, насправді, от після прем'єри серіалу «Вашингтон Пост» повідомив, що пандемія коронавірусної хвороби, по-перше, 19-го року підняла зацікавленість, з 19-го року підняла зацікавленість до шахів, а після успіху серіалу «Ферзевого гамбіту» популярність гри вибухнула. Як на Дніпропетровщині? Чи бачите ви з осені зацікавленість більшу, більше людей приходять до вас до клубу? Ну, розумію, що карантинні заходи, але ж там, якщо можна зареєструватися на сайті, можна грати онлайн, то, в принципі, ніяких проблем і в час карантину не може бути для вступу або в, так, до спілкування. Звісно, це питання дуже цікаве, але наразі мені важко розділити, що в нас є, так би мовити, результатом зацікавленості людей до шахів, бо останні два роки ми ведемо дуже активну роботу в плані розвитку шахів у регіоні, і ця робота також дає якийсь результат. Тобто розділити саме зараз якийсь ефект від цього серіалу та наші зусилля, які ми покладаємо на розвиток шахів у регіоні, буде важко. Але так, є заявки, є нові люди, які цікавляться, які пишуть нам у соцмережах, які дзвонять з питаннями, як почати грати у шахи. І це, я думаю, також є одним з позитивних результатів цього серіалу. Якщо до вас звертаються, наприклад, батьки дітей, школярів, молодших, наприклад, звертаються щодо того, що хочуть навчити своїх дітей грати в шахи. Чи є якийсь гурток? Звісно, є. Де він є? На Дніпропетровщині або в Дніпрі? І як туди потрапити? Ну, звісно, розумію, звернутися до вас. З якого віку приймаєте? Це не обов'язково звертатися напряму до нас. В нас у місті працює дві дитячо-юнацькі спортивні школи, номер 9 та номер 11. Перша з них знаходиться на правому березі Дніпра, інша знаходиться у Придніпровську. І мережа тренерів розподілена по школах посередніх, по дитячих клубах. І також є тренери, які частним образом намагаються навчають шахам. Так. Тобто можливості для вхіду до шахової науки є дуже великі. В Дніпрі це, якщо взяти у кількісному розрізі, це більш ніж 40 тренерів працює. Частина з них займається з шахістами вищої кваліфікації, а багато з них займається з дітьми з начального початкового рівня. Зрозуміло. Тобто, якщо ви не знаєте, куди йти, ви можете або звертатися до нас. А ви вже подивитесь цю мережу Дніпропетровщини і порадите за місцем дислокації, куди краще. Або безпосередньо у ДЮСШ нашого міста. Добре, чудово. А як щодо змагань? Я так розумію, зараз вони у вас проходять і онлайн, і, можливо, офлайн. Які змагання загалом проходять в місті?
Так, з початку карантину в цьому році ми перевели багато, велику частку нашої роботи до онлайну. Ми проводимо онлайн-змагання на платформі Chess.com та на платформі LeagueChess. Ми провели у цьому році дуже велику кількість змагань, тренувальних, кубків різного рівня. Тобто онлайн виходить у таких умовах карантину на дуже значне місце в нашій роботі. І ця ось частина, яка була, так би мовити, обмежена карантином, ця частина роботи, вона перенеслась онлайн. Офлайн ми також наразі можемо проводити змагання. Є кількісні обмеження, є обмеження карантинного плану, тобто ми дуже і дуже намагаємось захищати наших гравців від якихось ризиків потрапляння у, як би мовити, у якісь умови неналежні санітарного плану. І ми зараз проводимо декілька змагань, в яких кількість учасників обмежена 20. Наразі ми провели кубок Дніпропетровської області. Зараз проходить у нас півфінал чемпіонату міста. Планується у першому або другому місяці наступного року фінал чемпіонату міста, кваліфікаційні турніри ми також проводимо. Тобто робота ведеться, вона не така активна, як це було раніше. Звичайний час, звісно. Так. Кількість учасників до карантинного періоду в нас становила порядку там 40-50 на турнір. Зараз ми повинні відмовляти багатьом учасникам. Я все ж думаю, що коли ось ці проблеми, пов'язані з карантином, вони якось вирішаться, то ми повернемось до того режиму, в якому ми були до нього, до карантину, і будемо проводити великі масштабні змагання у нашому місті. Коли проходять онлайн змагання, наприклад, на сайті chess.com, то краще грати, от як ви порадите, чи на комп'ютері, там, на ноутбуці, або в мобільному застосунку, мобільному додатку теж зручно? Чи у професіоналів є якийсь такий лайфхак, можливо? Є можливість як грати краще, як з комп'ютера, так і з мобілки. Але у мобільних версіях застосунку є декілька обмежень, і вони не настільки зручні, як комп'ютерні версії. Тобто, якщо ви можете використовувати десктопні версії і грати з ноутбуку або з комп'ютера, то краще, звісно, грати так. Так, майстру важлива кожна деталь, так? Так. Але це, мабуть, стосується якихось офіційних або великих змагань. Якщо ви граєте для свого задоволення, так, якісь тренувальні партії, то ви можете грати, звісно, і на ходу, і у якихось перервах. Так, Дмитро, ви є автором тритомника з історії шахів Дніпропетровської області. Так. І розкажіть, будь ласка, загалом, що це за книга? І потім вже поговоримо про історію шахів в області, бо це теж дуже цікаво.
Так, дякую. Це велика дуже робота за масштабами, яку я почав ще у 2010 році. Вона наразі добігає кінця. Я намагаюсь зібрати усі матеріали, які є у доступі, які висвітлюють шахове життя в нашому місті, в нашій області. Я намагаюсь висвітлити біографії людей, відомих шахістів, які приймали участь у нашому шаховому житті. Робота дуже цікава, як на мене, і вона була б неповною, якби не те, що в ній прийняли участь багата кількість людей. Порядку 400 людей прийняло участь у якості консультантів, які надавали інформацію про шахове життя, які давали доступ до інформації, свої фотографії, матеріали та інше. Тобто за 10 років ви ось цими 400 людьми комунікували, так, спілкувались, так. Тобто збирали це, інформацію для ось цього тритомника це, в історії шахів. Я оцінюю як робота колективного плану. І це дуже важливо, що люди йдуть на контакт, що люди якось намагаються також додати свою частку і допомогу цій роботі. Зрозуміло. Якщо так повернутися до історії шахів Дніпропетровської області, саме започаткування шахові клуби, чи з чого ви починали, з якої дати починається загалом ось написання цієї історії? Шахова історія офіційна починається в нас з 1902 року, коли було оформлено Дніпропетровську міську організацію шахістів та було проведено перший офіційний чемпіонат міста. І з тої пори в місті офіційно було проведено порядку 80 чемпіонатів міста. Перший чемпіон нашого міста – це був Фоняков, такий шахіст. Він потім покинув наше місто, переїхав. А саме ці дані про перших наших шахістів, про перші змагання – зібрав ще у 60-х роках попереднього століття Євген Миколайович Узун, який порядку 30 років був головою обласної федерації шахів. І він зібрав таку збірку, книгу рукописну, яку залишив по собі, про перші роки нашого шахового життя. Ця книга і стала для мене, як би то мовити, базовою. Після того, як я побачив цю книгу, в мене виросла зацікавленість подивитись, що було далі. Бо Узун висвітлював період дореволюційних шахів, але післяреволюційної інформації в нього було замало. І почалась активна робота по джерелах, по людях. Тобто, власне, так би мовити, розслідування почалося історії. А скажіть, будь ласка, тобто ось ця книга послугувала, так би мовити, таким поштовхом продовження написання вашого тритомника. Тоді з'явилась ідея, так? Створення. Ну,
Так, це виникла ідея ще до того, але ж наявність цієї книги було додатковим поштовхом. По-перше, ідея виникла тоді, коли я займався розробкою сайту для обласної федерації шахів, наповненням інформацією. І я, коли я дійшов до розділу історії, так, в мене виникли питання. І ось цими питаннями я намагаюся вже 10 років займатися, щоб якнайповніше висвітлити історію наших шахів. Дмитро, а скажіть, будь ласка, от загалом, коли ви почали грати? В дитинстві, мабуть. В мене в архівах є фотографія, на якої я у віці 3 років розставляю шахи, але ж... Мабуть, вірно розставляло. Мабуть, так, здається, що вірно. Але саме зацікавленість в мене виникла у віці 8 років, коли я пішов у шахову секцію у нашій школі. В мене було багато тренерів, поступово я дійшов до звання міжнародного майстра. Ну, а коли вже став майстром, більш переключився на роботу організаційного плану, роботу федерації, історичну роботу. Зрозуміло. Дмитро, а що для вас саме гра в шахи? Що вона вам дає емоційно? Мабуть, це емоції, мабуть, це якийсь відпочинок, це хобі, головне хобі у моєму житті. І, мабуть, це зацікавленість у тому, що ти можеш слідкувати за подіями у світі і бачити їх крізь шахи, крізь гру. Тобто це такі речі важливіші для мене. Це дуже чудово. Дякую вам, Дмитро, за те, що прийшли, розповіли. Я думаю, можна запросити наших глядачів до вашого клубу, розказати, як саме ще наголосити на тому, де можна зареєструватися і на якому сайті слідкувати саме за подіями шахового клубу Дніпропетровщини. Так, дякую. Я запрошую всіх, хто хоче, хто бажає займатися шахами, на наш сайт. Це головний ресурс на даний час, chess.dp.ua. У наші групи у мережах Instagram та Facebook. Пишіть нам, ми проконсультуємо. Ми через сайт висвітлюємо всі події, поміщаємо туди всі анонси наших подій, і ми будемо раді бачити вас на наших новітніх подіях. Тобто приходьте, до зустрічі і успіхів вам. Дякую. Це було запрошення виконавчого директора Федерації шахів Дніпропетровської області Дмитро Маркіна. Дякую вам. Дякую за інтерв'ю. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий», Open TV Media YouTube каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре.